Діти вже почали тренуватися на велосипеді їздити. Поки що на місці, правда, але вже такі спроби є. Де що? А до ні. Привіт, друзі! Ви на каналі Алекс Влог. Всіх вас вітаю. Сьогодні ми відправляємося в маленьку подорож. Цей канал про відносини Японії та України, в сферах сім'ї, культури, бізнесу тощо. Кожен день – це день викликів, нових досягнень. Що ж, будемо сьогодні досягати чогось нового, цікавого. Let's go! Ікуйо! Ікуйо! Мабуть, відео про те, як усюди встигнути. Дружина просить одне, діти хочуть інше, а є ще мої власні цілі, завдання, які я ставлю перед собою. Ну, тобто, давайте подивимось, як це виходить. Називаємо це сімейним менеджментом. І піклуватися про дітей, і допомагати дружині, і, звісно, вирішувати різні практичні побутові питання. Я зайшов в секонд-хенд подивитися побутову техніку, вам покажу. Цікаво, що в секонд-хенді є ось такий куточок для дітей, бачите? Цікаво, так зроблено. Телевізор є, іграшки дитячі. Часто дивуюся, як вони продумують так все в деталях. Досить зручно. Діти бавляться, а батьки ходять, вибирають. Такі от великі скріни продаються за зниженими цінами. Ось такі тут камери продаються. Я думаю, всі любителі фото- і відеозйомки будуть в захваті від цього. Canon, Sony, Olympus. Оце мультиварки, рисоварки, Hitachi, Panasonic. Тут дуже великий вибір. Це все-все рисоварки. І є такі маленькі. Ось ці буковки показують, в якому стані цей пристрій. Сі – це найгірший стан. Panasonic. Я сюди приїхав, тому що хочу подивитись на пилососи. Справа в тім, що той пилосос, що в нас вдома, вже почав барахлити, і я зайшов подивитися, скільки ж буде коштувати інший. Ну і заодно подивився іншу техніку, яка там продавалась. Праски різні. Праски, взагалі, тут ціна просто дитяча. Що потрібно, хоч зараз купляю. Такі, бачите. Ці взагалі майже даром віддають. Або той. А ось холодильники. Великі такі двох. Дверчаті. Особливо мені подобається ось цей холодильник. Дивіться, як він відкривається. З одного боку. Ось тут відкривається. Так. І також само з іншого боку. Цікаво, да? Тобто можна і з правого, і з лівого боку відкривати. Sharp. Ціла купа тут різної мебелі. Цікаві аж такі куточки, обльовані, диванні. Чи це такі пошарпані? Ось така перегородка. Взагалі, я не знаю, як цей стиль називається. Ну, майстерство, да? Але виглядає просто бомба. Я ж пристойно. Ну, комусь цікаві пилососи, бо збираюсь прибирати вдома, а комусь цікаві танці. І сказали тату, давай вже танцювати разом та поїдемо в парк гуляти. Сакура! Ну, і так, переїжджаючи від одного магазинчику до іншого, натрапили на такий ось парк. Ну, і ми, звичайно, не могли не заїхати пофоткатися з сакурою, попускати таких повітряних дракончиків. Діти сказали, тато подивився, що сам хотів, ну а тепер поїхали з нами, і тепер будемо гратися, тепер наш час.
Так, важливо з дітьми домовлятися, тоді вони будуть в гарному настрої, бо знатимуть, куди ми їдемо, що будемо робити. Якщо коротко, я не знайшов з першого разу і прийшлося їздити в різні магазини, і це зайняло декілька днів взагалі-то. Для дітей це добре, тому що їм все одно не сидиться на одному місці, ну і мені зручно. Взагалі, скажу вам по секрету, тут в Японії в секонд-хенді можна знайти дешеві, досить якісні речі. В цьому магазині я нарешті знайшов пилисос, який мені потрібний. Єдине, що я його не став купляти, тому що мій, який є, не зламався ще. От як зламається, тоді куплю. Взагалі, ходить по магазинам з дітьми – це такий постійний стрес і напряг. Тому що ти дивишся не за тим, що купить, а по суті дивишся постійно на дітей, щоб вони нікуди не всунули носа. А тут ще такий челендж випав – це діти знайшли в цьому магазині дитячий відділ. І тут мені потрібно задіювати свої дипломатичні навики, а також вміння запевнити дітей, що ці іграшки їм зараз не потрібні. І здається, на цей раз мої дипломатичні навики я проявив на відмінно. Діти, як завжди, розбігаються в різні сторони, я не встигаю їх збирати. Побігли. Уже наступив час обіду, тому я почав придивлятися до їжі, яка навкруги. Я їжу для дітей знайшов в магазині ось таку кукурузу. Вона вже приготовлена, потрібно тільки розігріти. Ось такі апарати самообслуговування вже тут в кожному магазині майже. Нажимаєш, проводиш карточкою. Я вже купив ось тут такі. Ось у нас сендвічі. Ось такі купили сендвічі. Хочу з вами поділитися, що останнім часом я почав придивлятися до їжі, яку вживаю, тому що в мене була така, знаєте, концепція, що в Японії тут вся їжа, вона, ну, корисна. А як виявилося, ні, тому що в деякі продукти додаються інгредієнти, які впливають на шкіру, і потім починається висип у дітей і все інше. Тому стараюсь все перевіряти. Ось такий сендвіч купив я собі. Круасан-сендвіч. З дітьми це безконечний шопінг. Постійно щось треба купляти. Це магазин, де все по, майже все по одному долару. Це мій один із найулюбленіших магазинів, дешевих магазинів. Тут дуже багато корисних речей, до речі. Всього лише за один долар. Ну, по-японському це хякуєн. Діти вже знайшли собі іграшки. Вибираємо зараз зубні щітки. Курехочі? Я вже зрозумів, що якщо щось вибираєш з дітьми, наприклад, щітку, то обов'язково потрібно вибирати так, щоб їм подобався і дизайн цієї щітки, і колір цей. Бо якщо вибереш не того кольору чи не того дизайну, то потім прийдеться купляти знову. В кожному магазині дитячий відділ. Я зайшов за тим, що потрібно, діти за іграшками. Ось тут, щоб взяти візочок, треба покласти монетку. Я помітив, що якщо дитина хоче себе проявити, то краще дати їй це зробити. Навіть таких дрібничках, як кинути монету. Тому що через це посилюється відчуття єдності, свого роду такого відчуття командної роботи. Нарешті дійшла справа до того, щоб купити те, що попросила мене дружина. Це в нас відбувається ось так. Так, да, тут потрібно терпіння і ще раз терпіння. Перші кавуни побачив ось в Японії. Мія, мія, абунай. І така ось ціна за них. Такі невеличкі, можна однією рукою взяти. Ось така тут продукція цікава. Ось так. Діти висять у мене на колясці. Взагалі, це такий магазин, тут переважно більшості, знаєте, от традиційна японська їжа. І для мене такі магазини кожного разу така, знаєте, гра. Називається «Розгадай, що показують на екрані». Продаються яйця вже зварені в соєвому соусі. Ось так. Рибний відділ. Мої друзі часто кажуть мені, ти ж в Японії, купляй багато морепродуктів, це ж взагалі дуже корисна їжа.
Але, як ви бачите, морепродукти в Японії – це не дешеве задоволення. Враховуючи японську вимогливість і японські стандарти, для компаній, які займаються вирощуванням чи виловлюванням цих морепродуктів, це досить таки тривалий і витратний процес. І як наслідок, морепродукти, які потрапляють на ринок, а також в різні супермаркети, теж дорогі. Добавлю, що японці зовсім не їдять річкової риби. Отак от, знаєте, піти на річку, наловити карасів, принести додому і посмажити, от такого я ще не бачив тут. Процес тільки один. Ідеш в магазин, купляєш, і з того, що купив, готуєш вдома. Дуже так смачно виглядає. Це заготовки вже для суші. Ось такий кавер для дітей є, щоб захищати від холоду чи від дощу. Тому що тут ще не зовсім тепло, а під вечір взагалі холодно. Не знаю, чи є така людина, яка все встигає. Мені здається, головне, щоб всі були щасливі. Тож дякую за те, що були зі мною, мої любі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Чекаю, як завжди, на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі.